Привіт, Сергій. Мене звати Мьор Мілевич. Я вивчаю українську мову, літературу та культуру на філологічному факультеті Белградського університету. Я вже на другому курсі. Я буду вам читати поезію Тараса Шевченка. Порука. Коли умрем, сахравіте ми там усеред степи. Усеред степи нам широкі України лепи. Да поля широко скута і Дніпра окук я могу наче меджу німа. Слушати нєгове хуки, кад понесе з України крв наших злотвора. Крз поляне і планине, све до синєг мора. Я чу і завичая почі све до Бога да се молим, а до тога не познаєм Бога. Сахраните, устаните, окове збаците, і злотвора црном крв'ю свободу росите. У великой породиці срещен і срещом новом сетите се, помените мене добрим словом.